Сьогодні я вам розповім про те, як за допомогою Microsoft .NET Micro Framework розробляти програмне забезпечення для подобних систем. На англійській це звучить Embedded System, тобто це є розробка програмного забезпечення для мікроконтролерів без встановленої операційної системи за допомогою .NET Framework, який, в принципі, є аналогічним до реального .NET Framework, тобто ми пишемо код для мікроконтролерів на високому рівні. Тобто з використанням об'єктно-орієнтованих підходів, парадигм, патернів. І більш детально я вам розповім далі. Трошки про мене. В 2009 році я закінчив Львівську політехніку кафедру електронних приводів. Тобто електроніка – це, в принципі, моя освіта. От, але, в принципі, вже з другого курсу я вибрав для себе найближчу сферу до електроніки і до техніки – це є програмування, на якій можна заробити гроші і на якій можна жити. Бо за електронікою, на жаль, в Україні не дуже добре. Тобто з 2006 по 2010 рік я розробляв на PHP. Це було як просто кодерство, так і вже якась більш-менш серйозна розробка. І з 2010 року я розробляю на платформі .NET у компанії Maucos. Сьогодні ми поговоримо, план такий. Взагалі я розповім про концепцію інтернету речей, Internet of Things. Потім я розповім, що таке взагалі мікрофреймворк, як він взагалі розвивався і розвивається, і більш-менш буде розвиватися. А в загальному, яка архітектура, тобто як люди зробили так, що високорівневий, повноцінний, об'єктно-орієнтований підхід використовується на мікроконтролерах, без якихось операційних систем або без будь-чого. Потім я короткий інтродакшн на тему девбордів, тобто бордів, приготованих плат для розробників, на яких дуже легко дебагати, тестити свій код. Тобто, які не є не зовсім застосовабельні в реальному житті і для якогось реального продакшену і масового виробництва, вони застосовуються виключно для розробки, дебагінгу, тестінгу і, в принципі, підготовки програмного забезпечення перед тим, як вже починати випускати своє залізо і на нього робити свою прошивку. Потім, в загальному, як почати працювати, що для цього треба зробити. І після того, в принципі, основний акцент я хочу зробити на демки. На жаль, основна демка, яку я хотів показати на тему, якраз як зробити, скажімо так, інтернет-річ своїми руками дуже просто і легко. На жаль, трошки не виходить, бо з інтернетом тут проблеми. А інтернет-річ все-таки вимагає інтернету. Взагалі, концепція інтернету речей, вона появилася, перші такі речі про концепцію інтернету речей, говорив ще Нікола Тесла в 1926 році. Коли він казав і передбачав, що з часом в світі будь-що, за допомогою радіо, на той момент він це назвав радіомережами, буде з'єднане у єдине ціле. І буде як один центральний мозок, централізовано буде збиратися все. В 1990 році випускник Масачусетського технологічного університету, один з розробників протоколу TCP/IP, створив першу в світі інтернет-річ. Він під'єднав до мережі інтернет свій тостер. Ніби ерунда, нафіг тостеру інтернет. Але він це зробив, і це, в принципі, рахується історично першою інтернет-річчю. Тобто річ, яка напряму не контролюється людиною, тобто це не є комп'ютер, де людина щось там собі клікає, щось робить. Тобто це є річ, яка, в принципі, живе сама по собі, але вона під'єднана до інтернету. Термін «інтернет речей» був запропонований в 1999 році і пізніше, в принципі, він прижився і зараз використовується і є досить трендовою річчю. Ще одним таким мейлстоуном. В 2008-2009 році вважається, що відбувся перехід від інтернету людей до інтернету речей. Тобто кількість девайсів, які не керуються напряму людиною, які є статичними, які стоять, десь сторонці, які не мають прямої комунікації з людьми, стало більше, ніж людей, які використовують інтернет. В принципі, тут є графіка на зайнс, який його видно, але, в принципі, зараз вже є там порядка 16 мільярдів девайсів, які підключені до інтернету, які щось туди шлють, якісь дані, якісь сенсори,
Кавоварки, холодильники, розумні будинки, якісь датчики в машинах, медичні пристрої, які знімають показники там, тиску, серцебиття, напряму одразу то відправляють лікарю, лікар одразу бачить, що якщо щось погано сталося, то одразу може на то відреагувати, і в принципі є статистика по динаміці змін якихось параметрів. В людини, навколишнього оточуючого середовища, веб-камери, які транслюють, як там якихось орлів в гнізді, як там годують, то все це теж, в принципі, ця веб-камера є інтернет-річ. Тобто ринок є дуже великий і дуже серйозний. Тобто це дійсно це мільярди пристроїв, і під ці всі мільярди пристроїв треба розробляти програмне забезпечення. Нікуди від того не дітися. От, відповідно, ринок є досить цікавим, і знову ж таки, коли стає дуже велика потреба писати багато коду, то намагається це якомога покращити, полегшити і пришвидшити цю розробку. Бо час розробки є досить критичним, оскільки світ дуже динамічно розвивається. Якщо 2-3 роки намагатися щось зробити, то може кінчитися бюджет, або взагалі ця річ стане непотрібною і втратить свою актуальність. Відповідно, так як колись там писали ноліками-одиничками, потім перейшли до асемблера, потім перейшли до сішки, то все є добре, але в принципі вже якусь більш-менш комплексну річ, яка вимагає робити досить багато задач, які в принципі є банальними, стандартними, тобто там робота з тим самим TCP-IP, відправлення пакетів, відкриття сокетів, whatever. Кожен раз це писати з нуля або шукати десь якісь бібліотечки. От, знову ж таки, коли це якась простенька прошивка для мікроконтролера, яка там дивиться, там температура 30 градусів, значить треба вимкнути пічку. В принципі, це спокійно пишеться на тому ж самому асемблері, ніякої великої проблеми нема. А коли це є річ, яка збирає там дані з 20-30 різних датчиків, спілкується з ними по різних протоколах, потім вона має ще працювати з інтернетом. Мати якийсь, наприклад, щоб на цей девайс ваш можна було зайти з інтернетіка, там щось включити, виключити. То вже писати це на асемблері, взагалі не варіант, бо це можна застрілитись. Плюс менеджинг пам'яті досить цікавий, досить так специфічно. А писати на C теж цікаво, але знову ж таки пам'ять, час. Взагалі тут є люди, які займалися розробкою під мікроконтролери, під embedded системи. От в загальному в людей, які професійно цим займалися, відношення до .NET майкрофреймворка, багатьох хватає імпакт. Хватає інфаркт людей, тому що .NET. В загальному, що таке .NET майкрофреймворк? Це реалізація платформи Microsoft.NET для використання вбудованих системах на 32-бітних і 64-бітних мікроконтролерах. Основна його фішка від Compact Framework, чи ще від інших варіантів .NET, в тому, що вона не вимагає наявності операційної системи. Тобто воно наживу працює на мікроконтролері. Тобто навіть от маленький девайс на ARMY 7, і .NET вже працює на ньому. Тобто на ньому немає нічого надзвичайного, і значить, на чому воно працює. ARMY 7, ARMY 9, Cortex, Blackfin, тобто все, що більш-менш на тому. В принципі, може працювати на будь-яких мікроконтролерах, які відповідають, портанути це можна під будь-яку платформу, під будь-який мікроконтролер. Трошки про портування і взагалі, як це заставити працювати саме на вашому залізі, трошки далі розповім. Мінімум воно вимагає 256 кБ рома і 64 кБ RAM. І на тому всьому крутиться більш-менш повноцінний .NET фреймворк. От. Значить, трошки як воно взагалі розвивалося і розвивається. Сама розробка і ідея, що треба зробити більш зручним і легким програмування під мікроконтролери, в принципі, завжди хотіли зробити легше, але нормальна розробка взагалі почалася в 2001 році в Microsoft. От. Вони це називали Smart Personal Object Technology. От, ну і 5 років воно в Microsoft Research Team воно потрошечки розроблялося. А в 2006 році відбувся реліз першого Microsoft Microframework 1.0.
на конференції про мобільні і вбудовані системи, вони там презентували робота Sumo, який був повністю контролювався .NET Microframework, який був на ньому написаний, воно під то презентували DevTool і якийсь більш-менш емулятор того робота. Тобто можна було без нього щось там пробувати писати. В 2007 році 2.0 версія, 8.2.5 і так далі. До 2010 року Microsoft за використання Microframework брав гроші. В 2010 році вони його перевели в open source, як, в принципі, зараз стається з багатьма фреймворками і розробками Microsoft, і вони його зробили абсолютно безкоштовно. Зараз він ліцензується йде під ліцензію Apache, тобто абсолютно безкоштовно, абсолютно, тобто з ним можна робити будь-що, сорси відкриті. І вже, в принципі, з 2011 року, з версії 4.2, близько половини кода, які нового релізиться в новій версії фреймворка, пише ком'юніті. Тобто це є люди, які... Але це все відбувається під контролем самого Microsoft. Тобто вони все-таки контролюють, перевіряють, що там робиться, бо це випускається все-таки під брендом Microsoft. Але, в принципі, ком'юніті саме пише. Тобто будь-яка людина, тобто якщо я бачу, що мені чогось не вистачає, то я можу не тільки це написати для себе, але, в принципі, спокійно, якщо це дійсно корисна річ, то, в принципі, воно йде в офіційний реліз, наприклад, там версії 4.3 вже навіть додали підтримку Regular Expression. Тобто, причому це було написано саме ком'юніті, ну, і частково for fun. В загальному, як то все виглядає? Ну, напевно, нічого не видно. Ні, ще можна... Ну, файно. О, значить, в загальному, як виглядає там програма, прошивка, можна назвати будь-як, написана на .NET Microframework. А зверху у нас є самий верхній леєр, це є рівень коду, який пишемо ми. Тобто це є рівень коду, який пишуть люди, ну, тобто ми з вами. Під ними є base class library label. Там реалізовані, там знаходяться системні бібліотеки .NET, роботи з хардваром, з TCP/IP, з сокетами. Навіть на більш-менш потужних процесорах там є навіть реалізація, ну така часткова, досить обрізана, але в принципі навіть є реалізація VPN. І це все на мікроконтролерах. І до цього рівня в нас є абсолютно managed код. Тобто це managed код в розумінні .NET. Тобто це є код, який абсолютно спокійно дебагається. Ну, про переваги далі я знову ж таки розповім. Нижче рівнем лежить рівень Tiny CLR Layer. Тобто вони спеціально під Microframework Microsoft розробив спеціалізовану версію Common Language Runtime. Тобто воно тобто код, написаний на Microframework, в принципі, виконується абсолютно аналогічно тому, як працює код, написаний на великому .NET. Всередині того Tiny CLR він ділиться на три. Ну, свої три прошивки. Це сам Common Language Runtime, це системи типів, будовані функції, Garbage Collector. А до рівня нижче лежить платформа Abstract Layer. Тобто це є перший рівень, який більш-менш напряму вже працює з хардваром. Тобто він абсолютно абстрагує те, що реалізовано в Common Language Runtime, від того, що в нас є за залізо, який в нас є мікроконтролер з його інпута, пут-портами, що в ньому є. Ну, тут реалізовані таймери, робота з рамами і інпут, аутпут-порта. Але знову ж таки, він не зовсім напряму працює з хардваром. Для цього реалізований ще один прошарок, який називається Hardware Abstraction Layer, який от вже якраз напряму працює з залізом. Тобто з input-output портами, з будь-якою обв'язкою, яку ми навішуємо на цей мікроконтролер. Ну і вже hardware layer, це є сама залізка, тобто це є сам мікроконтролер, в даному випадку це є DevBoard виробництва фірми FES. От. Це вже є сам hardware layer. Що дає такий прошарок? Що дає от така от ієрархія і такі цих два рівня абстракції? Platform Abstraction Layer і Hardware Abstraction Layer. Вони дають те, що в принципі код, який ми пишемо тут, ми можемо залити на будь-який мікроконтролер,
для якого є реалізований Hardware Abstraction Layer. Тобто, що нам дається? Що раніше, якщо там на тому ж самому асемблі ми там пишемо під одні мікроконтролери, ми хочемо поміняти архітектуру чи ще щось, ну, до побачення, пишемо з нуля. Тобто, вони між собою не мають там нічого особливо спільного. От, в даному випадку є дуже багато виробників, які випускають різні варіації армів будь-якої інших мікроконтролерів. От, і в принципі, ми написавши, тобто написавши код от для цієї девборди, я це можу залити на величезну кількість інших девайсів. Тобто в мене є, ну, на 99,9, там, звісно, є нюанси, як завжди, але в принципі мій код абсолютно не залежить від того заліза, під яке я пишу. Що, в принципі, для мікроконтролерів є досить цікаво, бо навіть на хабі я наткнувся на таку досить цікаву статтєйку, де товариші робили якийсь свій стартап. Вони розробляли, я вже не пам'ятаю, під що вони там розробляли, але коли вони вже вийшли на якусь там бету, альфу, і вже там почали шукати, ну, там якісь там релізи чи ще щось, вже там хотіли на тому заробляти гроші, від виробника того мікроконтролера, під який вони писали, вийшов прес-реліз, що, в принципі, за півроку вони повністю звертають виробництво цих мікроконтролерів. І відповідно товариші зрозуміли, що все, що вони писали рік, ну, на жаль, до побачення. От, і що то все треба переписувати, що знову ж таки не є абсолютно, ну, абсолютно не є цікаво, і, ну, тобто вони попали. А і самі виробники вже почали підтримувати оту якраз. Тобто самі виробники вже зацікавлені в тому, щоб робити найбільш універсальні пристрої. Ну, то під питанням там ще прив'язати до себе людей, то теж. От, відповідно, вони задалися цілі, що треба знайти якусь технологію, щоб, ну, убезпечити себе від того, що якийсь виробник завтра скаже, що ми перестанемо виробляти цей мікроконтролер, і невідомо, що тоді їм робити. Чи вагон мікроконтролерів закупляти наперед, чи що робити. От. От в чому фішка? Що Microsoft повністю, це є абсолютно open source. І вже цей код, ці abstraction layers пишуться на C-шці, ну і компілюються під компіляторами під Arm. От, цей код абсолютно відкритий. І спеціально для того, щоб будь-який, от, наприклад, я дивлюся, що мені потрібен такий-то мікроконтролер, але для нього не реалізовані ці два рівні. А відповідно, для цього Microsoft випустив porting kit з досить детальною документацією, де степ-бай-степ розписано, що вам треба зробити, і що вам треба описати і переписати з прикладами, щоб збілдити Tiny CLR під ваш конкретний девайс. В принципі, це вже є досить марудна робота, там досить багато треба писати вже, ну, на сішці, тобто ніяких менеджер-кодів і прочої нема. Але, в принципі, заставити то все працювати на вашому, саме те, що вам потрібно, досить легко. Ну і в загальному це не є, дуже часто не є проблема розробників і людей, які це використовують. В загальному це вже роблять виробники мікроконтролерів і виробники там якихось плат. От. Що нам дає MicroFramework? Автоматичне керування пам'яті. Тобто там реалізований абсолютно повноцінний garbage collector. А з цього є плюси і мінуси. З однієї сторони, ми можемо послабитися і, ну, так, більш-менш знати, що система буде керувати пам'яттю за нас. З іншої сторони, вона дає мінус, який, в принципі, переводить саме те, що написано на MicroFramework, з рівня так званих систем real-time system. Основний нюанс в чому? Навіть на це напоровся я, бо в мене одна з основних ідей це було змусити літати, ну, зробити квадрокоптер, написаний на .NET. А з тим не зрослося, через те, що кожні 5-6 мілісекунд запускається garbage collector, за який в цей час він абсолютно стопає всі потоки. Що для системи з real-time, ну, яка вимагає real-time рівному 5, ну, типу, мілісекунди або менше, відповідно, зовсім не є варіант, оскільки в цей момент квадрокоптер влітає в стінку і розбивається. От, для систем, які в принципі, для систем, в яких в принципі, вимоги до часу їхньої роботи є, ну, скажімо так, трошки менші, і для них, там, наприклад, реалтаймом може бути там, хвилина, секунда, то в принципі він абсолютно підходить. Тобто, якщо ми пишемо якусь систему, якийсь розумний будинок чи щось схоже на це, то, в принципі, нам реакція в мілісекунди, ну, скоріш за все, буде не потрібна. Тобто для нас реальним часом
і вимогами до роботи тої системи будуть якісь інші цифри, які будуть там секунда, хвилина, година, там, відправляти якісь там смски чи ще щось, що там пічка включилася, пічка вимкнулася. Ну, мілісекунди тут не потрібні. Є можливість вибору використовувати карточку чи не використовувати? Ні. Тут є нюанс, що оскільки, в принципі, це абсолютно відкритий код, то в принципі, ми вже от сюди, або сюди, тут, в принципі, до середини він є, менеджер and менеджер. Ми, в принципі, можемо на плюсах, ну, на асішці, дописати код, який буде unmanaged, і, відповідно, він, його можна написати так, що він не буде впливати на garbage collector. Ну, але все одно, там дуже, ну, таке, досить специфічно. Але все одно кожні 5-6 мілісекунд garbage collector стопує всі потоки, де б вони там не були. Може, його якось і можна випіляти, ну, але це, по-моєму, ігра не стоїть свіч. Значить, там повністю реалізована керування та синхронізація потоків як в великому дотнеті. Тобто, якщо ви знаєте, як працює багатопоточність в великому дотнеті, так само вона працює тут. Обробка виключень, так само, як в повноцінному дотнеті. Ну, строга безпека типів абсолютно аналогічно дотнету. Безпечний та надійний, ну, як вони позиціонують, керований код, в принципі, теж абсолютно аналогічно, як це працює в великому дотнеті, як воно працює в тому целарі, так воно працює і в тім целарі. Ну і можливість зневадження. Хто знає, що таке зневадження? Дебаг. Правильно. А, для мене буде цікаве слово. О, тобто можна зневаджувати дуже легко. От, девбордів для розробки є величезна кількість, і їх є, ну, тобто дуже велика кількість виробників випускається в абсолютно різних форм-факторах. Тобто є проєкт, який називається Netduino, який, в принципі, є аналогом досить успішного проєкту Arduino. І, в принципі, ця плата по типу роз'єму по форм-фактору абсолютно відповідає Arduino, тобто будь-які шилди від Arduino можна юзати на ньому, а вже писати код не на C подібному під Arduino, а писати на об'єктно-орієнтованому. Так само є абсолютно маленькі, які дуже зручно можна десь якось поставити, є абсолютно повноцінні девборди з екраном з розширенням 800x400 з тачскріном. І, в принципі, варіантів девбордів і будь-чого є досить багато. Так, як взагалі почати працювати з .NET MicroFramework? Для цього потрібно встановити Visual Studio 2010 або 12. Вистачає навіть Express Edition, який є абсолютно безкоштовним і який, ну, тобто він абсолютно не вимагає грошей. Встановити .NET MicroFramework теж качається з офіційного сайту Microsoft, ну, нічого не коштує. І дуже часто виробники, які, ну, надають вам, які продають вам плату, ваш девборд, в них є, дуже часто вони додають свій додатковий software development kit від них, і які там специфічно заточені під ваше залізо. Тобто, якщо там в них є, скажімо так, вже на платі вони понатикали якісь там сенсори, то вам вже не треба десь зі сторони їх підтягувати, а у вас вже є готові бібліотеки для роботи з тими сенсорами, датчиками, ну, whatever. Ну, але знову ж таки, використовуючи тоді цей SDK напряму, можуть виникнути досить серйозні проблеми, якщо ви захочете перейти на інше залізо. Тобто тут вже треба теж. З однієї сторони зручно, прикольно, з іншої сторони, в принципі, ви себе досить сильно прив'язуєте до конкретного виробника заліз. Значить, сьогодні я вам, ну, основна взагалі мета, це не стільки матчасть, що от воно таке прикольне, а в принципі показати, що воно дійсно є, воно дійсно працює, зручно, ну, ніць не видно. От, то я буду показувати вам на девборді виробництва фірми FES, яка називається Panda 2. От, що в нас тут є на борту? У нас тут є 72-мегагерцовий ARM7 мікроконтролер.
54 input, digital input-output портів, 6 аналогових input-портів і 6 PWM, тобто 6 портів, які підтримують шим-модуляцію, широкоімпульсну модуляцію. Є аналог аут, навіть є цифроаналоговий перетворювач, ну, до 8-бітний, ну, гіпотетично він може програвати якісь звуки, ну, але так, це більше for fun і потестити. А так само одразу вбудованим є підтримка high-speed microSD без 2 гігабайтного лімітейшена. От. Ну, в принципі, з такого основного загального, що я хочу, що я сьогодні буду показувати, в принципі, то усьо. Значить, демонстрація я хочу показати. Три частини, три демки. Перше – це Hello World, який, в принципі, в світі мікроконтролерів, це помергати світодіодиком. Ну, такий Hello World поїду, з точки зору електроніки. А потім я хочу показати, як працює дебаг з Visual Studio в реал-таймі коду, запущеного реально на залізі. Що, в принципі, є дуже зручно і дійсно прикольно. От. І третє, що я б хотів показати, але, на жаль, розкажу виключно теоретично, це є інтернет-річ своїми руками. Оскільки тут з інтернетиком трошки не склалося, і в мене є тільки Ethernet Shield, а Wi-Fi тут трошечки нестабільно, ну і Wi-Fi Shield'а в мене нема, то, на жаль, я просто розкажу, в принципі, що я з який проєкт зробив на вихідних минулих, який, в принципі, показує, наскільки то все, ну, відносно легко і прикольно. Так що розпочинаємо демку. Звичайно, 10-та Visual Studio. Після встановлення .NET Micro Framework в нас в розділі Visual C-Sharp появляється ще один варіант проєктів, це є Micro Framework Project. До версії 4.2 код можна було писати тільки на C-Sharp, але з версії 4.3, я правда до кінця не зрозумів, вони ввели підтримку коду на Visual Basic. Тобто це є, ну, манічка Microsoft, Visual Basic вони люблять. Тобто, знову ж таки, це в черговий раз демонструє, що наш код, тобто як працює .NET Micro Framework, він працює абсолютно ідентично великому .NET. Тобто, воно все одно все компілюється в проміжковий код, який вже крутиться в рантаймі, коло менеджерному таймі. Ну, значить, встановивши SDK, ну, .NET Micro Framework, у нас з'являється варіант створення проєктів під .NET Micro Framework, і встановивши SDK від розробників мого заліза, тобто в даному випадку від FES, у мене з'явилася пара, декілька predefinutech проєктів. От. Для кожної плати, які вони випускають. Тобто вибір плат досить великий. В даному випадку це в мене є FES Panda 2. Я кажу, окей, створи мені новий проєкт. От. І в принципі воно одразу створює проєкт з готовим Hello World. Єдине, що треба зробити після створення цього проєкту, щоб запустити його на реальному, на залізо, треба і вказати, куди деплоїти цей код. Тобто в нас в властивостях проєкту з'являється ще одна тапка .NET Micro Framework. Я йому кажу, що в мене транспортом буде USB, і девайс воно само визначило, що в мене підключений тільки один девайс, який називається USB Easy. От, я зберігаю налаштування, яке я зробив. От. Hello World виглядає досить просто. Тобто ми кажемо, що в нас є LED, який висить на output порті. Я буду використовувати діодик, який вже знаходиться, який є на самій платці. Я натискаю F5. І якщо все буде окей. Або не буде окей.
воно зараз залило прошивку на мій мікроконтролер, я поставив брейкпойнт, і воно мені каже, що я зараз знаходжуся на створенні об'єкта новий output-порт, який в мене знаходиться, ну, це є, скажімо так, це є від виробника цієї плати в їхньому SDK, є набір нумів, які мені дають, ну, щоб я не писав там CPU PIN там 34, вони мені дають конкретний простий нум, який набагато легше читати. І в принципі я, прочитавши це, розумію, що це в мене є PIN цифровий, digital, який в мене називається LED. Тобто це є LED, тобто це є світлодіод, який знаходиться в мене на моїй платі. Тобто, як ми бачимо, зараз він в мене не моргає. Він не моргає, і я його ініціалізую в LED State False. І зараз він в мене погас. От, тепер в мене тут безкінечний цикл, який кожні півсекунди моргає світлодіодик. Ну, ніц незвичайного, але це є Hello World, і, в принципі, ну, стартовий проєкт створюється в момент, не треба ніяких шаманств, доставлянь бібліотечок чи ще чогось. Напряму з Visual Studio воно все злітає. Наступне, що я вам хочу показати, це є, в принципі, можливість дебагу цього коду. Це, в принципі, що дебаг є, ну, досить зручним і, скажімо так, стандартним, так само, як він відбуває, ну, відбувається, ну, в звичайному .NET. Звичайна програмка починається з мейна, декларую interrupt port, який є в мене кнопочкою. На платі одразу по дефолту йде кнопочка одна для ресету і друга, ну, просто кнопочка на замикання. От. Тут я кажу, що, ну, в принципі, аналогічно я кажу, що output port LED, і кажу, що в мене є interrupt port, який в мене знову ж таки знаходиться на, ну, який приєднаний до відповідної ножки мікроконтролера, яку мені дає, ну, знову ж таки, в цьому, ну, в нумчику готовому від виробника. От. І що я тут роблю? Я йому кажу, що на мій батон on interrupt я вішую native event handler і кажу, що цей native event handler, а в даному випадку native event handler буде натискання кнопочки, в мене має відпрацьовувати метод button on interrupt. Button on interrupt в мене описаний тут. Я ставлю тут breakpoint, перезаливаю нову прошивочку, просто натиснувши знову ж таки F5. От, в мене код залився, все, в мене ніц не моргає. От, і тепер я натискаю на кнопочку, і ми бачимо, що в мене відловився івент тут. Тобто я чітко можу понаставляти брейкпойнтів і чітко бачити, де в мене що відбувається. Тобто це є абсолютно повноцінний дебаг. О, в даному випадку я бачу, що. От. Ну і воно собі далі пішло. От. Що воно робить, що коли я затискаю кнопочку, воно мені світить. Відпускаю. От. Хочу далі перевірити, чи воно так працює. Ставлю дебаг. Воно мені опад натиснув на кнопочку. От. Що за параметри про івенті? А воно дає статус того, чи кнопка замкнута, чи попередній стан, теперішній стан. Тобто дата 2 – це є теперішній стан. Тобто, що воно натиснуто і попередній, що вона була розжата. О, це є дефолтні параметри, які є для, ну, для івенту on interrupt. Для типу, для interrupt порта. Так, і наступний проєкт, що я вам хочу показати. А це якраз, на жаль, як воно вживу працює, я вам не покажу, бо з інтернетиком печалька. Без інтернетиком. Ну, інтернет-річ без інтернетиком унікає.
Ну, свого інтернетика ще не створив. От, значить, в загальному, як воно працює. В комплекті з палаткою можна купити Ethernet Shield. В принципі, спокійно його можна підключати і до Arduino, і для всіх аналогічних пар палат, які, в принципі, наслідують, скажімо так, Arduino форм-фактор. Ми можемо його тобто він спокійно підключається до інтернетика. Підключення і ініціалізація даного шилда – це оці дві стрічки. От. Тобто я кажу, що в мене є, ну, під нього вже є від виробника SDK-шки бібліотечка. От. Я йому кажу enable. Це набір стандартних параметрів, яких я, в принципі, ніц не міняю. Просто його так треба поініціалізувати. А потім я кажу, DHCP – це вже є стандартно те, що в нас дає нам Microsoft. Я просто кажу, що в мене він всередині вже хендлить, що я ініціалізував Ethernet Shield. Я йому кажу, що enable мені DHCP, тобто ніяких IP-шок. Єдине, що мені треба йому передати, це MAC-адрес, який я хочу, щоб в мене був на цьому девайсі. О, це якийсь рандомно згенерований MAC-адрес з генератором. От, ну і просто назва. Після того я, в принципі, кажу, знову ж таки, умовно, є white sensor. Який, ну, підключається, і, в принципі, ми з нього просто по аналоговому порту зчитуємо дані, що він нам дає. От. І після того, в принципі, зараз є досить багато сервісів, які навіть є частково і в більшості безкоштовними, які дають нам можливість зберігати на них якісь дані потокові. Тобто ми кидаємо туди якийсь реквестик, і вони записують під наш аккаунт, що ми від них хочемо. Ну, тобто, що треба зберегти. От. Після того, як я проініціалізував все, що мене цікавить, я запускаю три потоки. Один поток в мене займається тим, що читає дані сенсора. Тобто, звичайна команда для аналогового порта read. Воно читає, що на ньому є. Я інвертую значення і там засипаю на цей поток мене засипає на 50 секунд. Значить, щось все-таки видно. Потім в мене запускається ще два потоки, які в мене займаються якраз тим, що вони це зчитане значення відправляють на два різних сервіси, які я використовую для збереження інформації, для збереження цих значень. Це два сенсори, два сервіси. Це один є SyncSpeak, який дає, в принципі, на безкоштовному аккаунті. Тобто можна зберігати значення двох-трьох різних, ну, в даному випадку, в моєму випадку, датчиків. І Cosmo. Є такий сервіс, який теж, в принципі, дає можливість це все зберігати в них. В них є дуже зручна UI-ка. Ну, знову ж таки, зв'язку з відсутністю інтернету не покажу. От, а от під вашим аккаунтом ви заходите, у вас там одразу динамічно будуються графіки, які значення, в який час до них прийшли і як вони впали. От, це все крутиться в трьох різних потоках. І в чому заключається, знову ж таки, що тут ми можемо використовувати, ну, більш-менш повноцінний OOP-підхід. Тобто в нас, тобто абсолютно спокійно ми можемо, тобто він підтримує часткові класи, інтерфейс, ну, whatever. Дженериків не підтримую, бо, як сказав розробники, занадто дороге задоволення на мікроконтролері ще дженерики підтримувати. От, в принципі, і все, що воно робить, в мене є команда, ну, метод send, якого я передаю набір, в мене є там моделька sensor value, який каже, що назва сенсора така, value таке. От, я в кожен з тих двох класів, які працюють з тими сервісами, просто відправляю перед масив моїх сенсорів, моїх датчиків, їх значень. От, і вони вже по абсолютно різним. От, тобто я спокійно в одному варіанті я створюю HTTP Web Request, от, який я просто б'ючу URL-ку і просто методом GET шлю туди дані. Той сервіс то спокійно собі сприймає, парсить і зберігає. Потім я заходжу на веб і бачу, які в мене значення. Так само, ну, вже за гроші, в них там є всякі, якщо там значення
можна налаштовувати, що якщо там значення перевели, перейшло якесь критичне значення для вас, воно там може смс-ки слати, мейли слати, ну, тобто варіантів реагування багато. А в випадку сервісу від COSM, COSM працює через сокети, тобто вся відправка через сокет з мікроконтролера даних, це є весь код, який тим займається. От, ну єдине, що дійсно, дуже шкода, що не можу показати, як воно працює вживу, ну, а вони це з тим не зроблять. А там є якийсь діється інтернет? Ну він так відвалюється через програму. Може, тобі не бачити? До Ethernet. До Ethernet. iPhone підтримує Ethernet? Перехідник для вас. Два. От, значить, на тему, що почитати і література. Є дві книжки, це Expert.NET Microframework книжка називається. А в принципі, вона випущена, якщо не помиляюся, в 2008 чи в 2009 році. Я скажу, за той час Microframework досить розвинувся, і в ньому появилося дуже багато нового і іншого. Але в принципі, базовий принцип роботи, взагалі, що воно робить, як воно робить і на що воно робить, там описано досить непогано, і, в принципі, базові знання, і навіть дуже багато ідей якихось цілок на електроніку. Тобто для дотнетчика дуже часто буває, ну, корисно. А друга книжка, яку би я, в принципі, теж рекомендував прочитати, якщо ви захочете займатися цією темою, цим напрямком, це Embedded Programming with the Microsoft .NET Microframework. А це є, в принципі, більш серйозна книжечка, яка досить детально то все описує. І, знову ж таки, фішка від виробників конкретно цієї плати, а в принципі майже всі виробники девпортів, випускають, в принципі, такі how-to і manual-и для своїх девпортів, яких вони там на 100-150 сторіночках показують взагалі, як то все використовувати і на що воно потрібно. От, що можна... А, ну, взагалі, нічого не видно. От. А перший сайтик це tinycelar.com, тобто це сайт розробників CLR, бо в принципі Microframework прийшов, раніше це все знаходилося на MSDN, а коли прийшов open source і ком'юніті почав приймати досить серйозне значення, вони створили свій сайтик. А ще один сайтик це .netmf.com, на блогах MSDN воно є. Дуже багато записів від людей, які якраз зі сторони Microsoft займаються тою розробкою. І дві нижніх ссылки – це є ссылки на Хабр. От. Ну, я думаю, що презентації потім будуть викладені на сайті івенту, і, в принципі, ви можете туди зайти. В принципі, от якраз кратко о портуванні – це є такий досить цікавий запис на Хабрі, де якраз чуваки розповідають, з якими проблемами вони стикнулися зі стандартним підходом до embedded програмування і взагалі, що вони... Ну, як вони цю проблему вирішили, і що вони зробили, щоб портувати Microframework під своє таке досить специфічне залізо. Ну, і остання стаття – це знайомство, і такі, в принципі, теж, як створити Hello World, і взагалі з чого почати. От, в принципі, це все, що я хотів би вам розповісти. А, питання? Ну, є питання, якщо не важко, давайте зразу оцінимо масштаб втрати продуктивності за рахунок об'єктно-орієнтованого підходу. Ну, просто масштаб з чим? Масштаб з чим? Скільки тактів арму сомого буде тривати перемноження двох комплексних чисел? Такі просте таке спочатку. Чесно кажучи, без поняття з тим. Ну, скажімо так, знову ж таки кажу, що real-time система. На цьому не побудувати. Ні, просадка йде капітальна. А знову ж таки, тут так само, як, скажімо так, множити за допомогою на сіжці або на плюсах щось написати, воно явно буде працювати швидше, ніж дотнети через всі абстракції. От і цікаво наскільки. 10 разів, 100 разів, 5 разів. Ну, статистики на тих самих мікроконтролерах. Хоча б порядок масштабу. Ну, по компу, ну, ясно. Друге, чи є якісь бібліотеки, чи якісь там функції для обробки зображень? Є. Є. Що саме є готове? А в принципі є готова трансляція відео, тобто спокійно можна, тобто підключається веб-камера.
ну, FullHD, звісно, не потягне, а підключається веб-камера, і, в принципі, я бачив проєкт, де народ написав розпізнання облич, і, в принципі, воно працює. Причому це все ще може бути зі стрімінгом по інтернету або по там, якомусь екранчику. Щось таке. Окей, а яка роздільна здатність, приблизно, так, щоб ще, ну, хоча б аналогія якась ріалтайму відбувалася? Те, що я бачив, там, по-моєму, камера була на 320. 320, а скільки кадрів в секунду стрігається? Якщо я не помиляюся, вони чи 25, чи 30. Ясно. Тобто це дійсно реально працює. Тут просто, знову ж таки, в чому основна фішка? Що дев-бордів є дуже багато. І вони починаються від 7, там, не знаю, там, від 50 МГц. І закінчуючи, я там вже бачив дев-борди по 400-600 МГц. Тобто там, ну, просто скажімо так, на цій платі, ну, варіантів нема. Тобто тут новий. Так само, скажімо так, якщо писати на сішці і на Unmanaged коді напряму, то, в принципі, ця ерунда мова би грати і MP3-шки. На дотнеті воно явно того, ну, воно того не. Ні, MP3-шку воно програє. Ну, народ не програє. 50 МГц. Ну, тут знову ж таки, це от якраз є той програш, який у нас є за рахунок тих всіх абстракшн-лейерів. Ясно. І ще я хотів дізнатися про, скажімо так, чи є якісь, ну, чи сертифікати, чи про можливість використання для відповідальних задач. Медицина там і так далі. Ну, тобто там, де ви розумієте, да? Так, так. В принципі, ну, таке на сертифікаті я назвати не можу, але, в принципі, є готові девайси, які якраз займаються хелсфером, які, в принципі, є, ну, на ринку, які є, в принципі, розмовляють. Ну, тобто люди це дійсно продають і продаються в Штаті. Я розумію, конкретно з використанням цього програму? Так, конкретно на АРМІСІОМ, конкретно на ДОТЕК МАКІФЕРМ. Тобто, і юридично має таке, що наші програми все створюють. Ну, а які випадки взагалі є в умовах сертифікації? О, там нерядні. Тобто в медицину щось зробити, якийсь пристрій для медицини, де від цього пристрою залежить життя людини. А мається на увазі, це є пристрій, який, ну, скажімо так, те, що є, те, що я дійсно бачу, і коли дивився взагалі, що на цьому офіці роблять. Це є девайс, який просто міряє тиск, температуру і швер. Тобто це не є девайс, який там контролює серце напряму, чи там якийсь кардіостимулятор, чи ще щось такого. Тобто це є девайс, який просто моніторить. І займається тим, що відправляють доктору, якщо що, то доктор одразу на нього кидає смс, що так, все, припиняє бігати чи ще щось. Ще таке маленьке питання, чи є SDK під платформу Cypress? Здається, не. Ще питання? Ну, тобі, напевно, все. Дякую за увагу.